ще більших подробиць і насправді, ну, не таких радісних. Олег Жданов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Олеже, рада вас бачити. Вітаю навзаєм. Трошки додам статистики, що вийшли понад 260 людей, 53 важкопоранених були вивезені на окуповану територію в лікарні. І Міноборони Росії заявили, що військові здалися в полон. Чому нам так і важливо і іншу почути, що говорить Міноборони? Тому що вже сьогодні в Держдумі почалася з цього приводу істерика. Там В'ячеслав Володін заявив, що в лапках оцих злочинців не можна обмінювати на полонених, і начебто, ну, будуть намагатися їх притримати. Спочатку нібито на найвищому політичному рівні погодили цю операцію обміну. Ганна Маляр сказала, що подальше буде обмін саме і повернення наших військовослужбовців. І тут же заявляють: ні-ні-ні, подождіть. Ну, це цілком очікувано з боку Російської Федерації. На жаль, вони настільки підступні і настільки недотримані свого слова, що такі хід подій, я думаю, треба було передбачати. І, скоріш за все, передбачали. Але ну, ми ризикнули, розумієте? Я не знаю, чим це закінчиться і як піде далі, але ми ризикнули. І на сьогоднішній день то, що російська пропаганда там говорить про полон чи не полон, це російська пропаганда. Це її. Але я би на сьогоднішній день взагалі такі би слова навіть не застосовував по відношенню наших хлопців. Чому? Тому що ми ризикнули і пішли на цю процедуру тільки тому, що у нас на сьогоднішній день іншого виходу немає. Або для них поступова смерть в результаті обстрілів і штурмових дій, або спроба витягнути їх хоча б таким способом. Тому я тут думаю, що тут з нашого боку позиція повинна бути однозначною, що це порятунок. Яким способом, тут вже питання 59. Що стосується Російської Федерації, то, на жаль, ну, знову ж таки, ще раз повторюся, гарантій фактично було, не було ніяких. Чому? Тому що ми пам'ятаємо Іловайськ, як ми довіряли Зелений коридор тоді, і ми пам'ятаємо багато інших випадків. Ну, я думаю, що варто було і піти на такий спосіб. Міністр оборони і Зеленський сказали, що був наказ берегти життя, і найголовніше – це життя наших хлопців, обмін. То ми розуміємо, що важко поранені, там вже не ліків немає, ну, взагалі там умови, їх просто, вони не могли самі йти. Це треба розуміти і для глядачів пояснити, що деблокади військовим шляхом, вона була неможлива. От поясніть чому, тому що так, запитують в коментарях. Ні, дивіться, ну, пояснювали вже неодноразово, що відстань від найближчої позиції Збройних сил України до Маріуполя 120 кілометрів. Пройти 120 кілометрів під перехресним вогнем російських військ, а це була би і авіація, і артилерія, і все, що завгодно. Фактично, пробиваючи такий глибокий коридор, я думаю, що ми навряд чи би змогли дійти до Маріуполя. А поклали би набагато більше людей. І втратили б обороноздатні страни. Такі величезні втрати могли б вплинути на спроможність Збройних сил в подальшому оборонити наші кордони і взагалі протистояти Збройним силам Російської Федерації. Є якісь кулуарні, можливо, впливи на те, щоб ця ситуація завершилася обміном? Ми розуміємо, що вже світового розголосу Азовсталь після Калуш звернення набула. Дивіться, ну, я думаю, що те, що вона набула розголосу, мабуть, це і зіграло якусь позитивну роль в тому, що було прийнято рішення на найвищому рівні. Тому що без розпорядження з Кремля, я думаю, ніхто би не погодився на такий обмін. Тим більше, що особисто Путін, я не сумніваюся, слідкує за ситуацією в самому Маріуполі. І дуже добре, що на сьогоднішній день ми розділили партії, і оця перша група військовослужбовців пішла от на вихід. А решта поки що залишається, і більша частина залишається безпосередньо в цих катакомбах.
Тобі ж ми хотіли, ну, у нас була можливість, є можливість перевірити, дойде до кінця ця процедура чи ні. Варто виводити наступну партію, чи не варто виводити наступну партію. Ну, а стосовно розголосу і тиску, наскільки я зрозумів, там з офіційних джерел, ну, от я там висловлював невдоволення тим, що я не бачу там ООН, Червоного Хреста, ну, начебто, наші офіційні джерела підтверджують, що є представники і Червоного Хреста, і Організації Об'єднаних Націй. От. Тому я сподіваюся, що може це хоч трошки дасть поштовх для того, щоб Кремль все ж таки виконав ті домовленості, які були досягнуті переговорною групою. Ви говорите про те, що Путін особисто повпливав на це рішення, ухвалив його і спустив вниз з приводу обміну? Я навіть в цьому не сумніваюсь. Дивлячись на ту вертикаль управління, яка сьогодні існує в воєнній структурі, ніхто, повірте, ніхто, навіть начальник там генерального штабу, ну я вже не беру Шойгу, ніхто би не взяв на себе відповідальність випустити захисників заводу «Азовсталь» із того оточення, в якому вони знаходились. Це могло бути тільки по згоді з самим Путіним. Що відбувається в Маріуполі? Тому що від Петра Андрущенка, це радник мера Маріуполя, ми почули, що начебто місто за уявленнями росіян-окупантів виявилося надто нескореним, і вони туди запустили кадирівців. Ну, не зовсім так. Кадирівців запустили взамін регулярних частин. Кадирівці це міф, який працює в Російській Федерації. Вони нам падають в обморок від слова кадирівці. А у нас це не працює, тому що ми ніколи з ними не зіткалися, а зіткнувшись, нам було все одно, що то кадирівець, що то росіянин, що то. Дивіться, кадирівці це бійці Росгвардії Російської Федерації. Але тих підрозділів, які розташовані в Чечні, і Росгвардія комплектується в основному по місцевому признаку, де частина розташована, там і комплектується. І там же вона виконує свої бойові завдання. А саме це правоохоронний орган в основному. Ну, ми знаємо, що таке Національна гвардія, теж майже ті ж самі завдання виконує і Росгвардія в Російській Федерації. Так от, так звані кадирівці – це не піхота, яка може воювати в окопах. Це саме оцей федеральний орган, щось на кшталт Національної гвардії. Але ситуація такова, що штурмували Маріуполь, я нагадаю, що штурмували Маріуполь самі елітні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, а саме 22-га бригада головного розвідуправління, спецназ, 810-та бригада морської піхоти, до речі, та, яка повинна була висаджуватися в якості десанта під Одесою на початку війни. От. І 150-та мотострілкова дивізія, місто Шахтінськ, базування. І чим вона відрізняється? Тому що це сама нова, на 19-му році стала тільки в стрій Збройних сил Російської Федерації. От такі самі, і цією дивізією пишався особисто Шойгу, доповідав там Путіну, ми дивилися відео, що новітня дивізія, найсучасніше озброєння, екіпірування і все-все решта. В результаті обидві бригади і спецнази і морської піхоти 100% поміняли особовий склад, понесли шалені втрати. 150-та дивізія була розтрощена, особливо 102-й полк із її складу. І, до речі, загинув навіть командир дивізії, генерал під Маріуполем, командир цієї 150-ї дивізії. Ось хто штурмував. А потім, коли треба було підсилювати Луганський і Донецький напрямок, Російська Федерація зняла регулярні частини з Маріуполя і поставила замість них кадирівців на периметр заводу «Азовсталь» і поставила туди підрозділи, які укомплектовані, мобілізованими з окремих районів Донецької і Луганської області. І пам'ятаєте цей наказ Путіна, що тримати периметр, щоб муха не пролетіла? От вони це і робили. А та частина військ, яка там трохи залишилась, в основному артилерія і танки, вони продовжували штурм цього підприємства. І авіація бомбила все це зверху.
Ось така була картина. Тому там не ті війська, які там можуть взяти штурмом цей завод. Але підтекст Андрющенка був в тому, що зараз вони нібито вони поводилися зверхньо, вони зустрілися з представниками окупаційної влади і начебто проводили ну такий зміст зустрічі, інвентаризацію. Я не знаю, що там ще залишилося, що можна виводити, пиляти і вивозити на територію Російської Федерації, але начебто для мародерства і для того, щоб для, ну, я не знаю, там те, що вони влаштовували в Бучі, в Ірпені, всі ці жахи. Ну, всі ці жахи вони можуть влаштовувати над цивільним населенням і не, ну, завод «Азовсталь» для цього не заважає. І, до речі, вони там і знущаються. Вони наймають місцевих жителів на прибирання тіл загиблих, от коли готувалися до 9 травня, за в обмін на їду взагалі. А, і також вони встановили там комендантську службу. Зони розбили місто на зони, забороняють пересуватися з одної зони до другої без досмотру і таке інше. Постійно перевіряють документи, при цьому роздягають людей, начебто для огляду на предмет наявності татуювань з українською символікою, на предмет наявності слідів від зброї і таке інше. Причому роздягають всіх там і чоловіків, і жінок. Їм все одно. Тобто знущаються, як тільки можуть. Просто там грабувати вже нічого. Місто майже знищено на сьогоднішній день і розграбовано. Я так і розумію про те, що там вже гуманітарна катастрофа, і кого там залякувати, що там випилювати, так. Вивозити, те, ну, це незрозуміло, це суцільне пекло на землі. Сьогоднішній, от Садовий казав, що одна з найбільших атак за всю війну була сьогодні на Львівську область, знову Яворівський полігон, і знову була спроба прорвати кордон на Сумщині. Для чого вони це роблять? Ну, з Яворівським полігоном зрозуміло, тому що там близько Польща, і ми отримуємо від наших західних партнерів зброю. І це те, що Шойгу казав на відкритій нараді Міністерства оборони, що будь-яка колона чи конвой зі зброєю для України є ціллю для Збройних сил Російської Федерації. І вони будуть намагатися ці цілі знищувати. Тому тут ці обстріли періодично відновляються і періодично проводяться. Що стосується Сум, то тут, я би сказав, це більше схоже на розвідку боєм. І фактично це тримання нас у напрузі і не надання на можливості або запобігання тому, щоб ми могли зняти війська з цих напрямків і перекинути їх на Донбас. Тому такі випадки будуть проходити регулярно і з різною інтенсивністю, з різною вогневою підтримкою. Чому? Тому що заздалегідь диверсійна розвідувальна група, якщо вона йде тихо, але не під канонаду артилерії і мінометів. І тут, до речі, для нас постає дуже серйозне питання, це політичне питання. Я думаю, що президент повинен вирішити це питання. Справа в тому, ми відкриваємо вогонь по вогневих засобах противника, який веде вогонь по нам. Чи ми продовжуємо практику мінських домовленостей і в односторонньому порядку забороняємо нашим військам давити вогневі цілі, вогневі засоби на території Росії. Тут треба чітко визначитися. Ми захищаємось або ми знов потерпаємо від ворожого вогню. А ця практика, вона залишається досі? Ну, на сьогоднішній день ви чули, щоб була вогонь у відповідь? Ні. Ніхто не стріляє по території, ми не наносимо. Президент один раз обмовився про це і сказав, що ми будемо наносити вогневе ураження по воєнних об'єктах на території Росії, з яких наносяться нам удари. Ну, поки що це залишилося тільки фразою в його черговому спічі. А що стосується, як тоді сприймати дуже часті ці губернатора слова або мера там прикордонних міст, містечок прикордонних з Україною, що от знов ЗСУ обстріляли, знов яке село, знов якусь халупу там потрапили, ми окопи вже риємо, тому що ЗСУ нас постійно обстрілюють.
Ні, ну, по-перше, якщо ми постійно обстрілюємо, то треба надати докази. До речі, навіть відеозйомок цих обстрілів з указанням точніше, направленості, звідки прилетіла цей снаряд чи ця міна, досі немає. І тут ну, ми ще не разу, наскільки я знаю, ми ні разу не наносили удар по території Російської Федерації. Пане Олеже, Київщина залишається в небезпеці? Ні, більш-менш Київщина, ну як в небезпеці? В небезпеці вся країна, тому що ракети покривають всю територію України. Тому всі в рівній небезпеці, що Львів, що Київ, що Одеса, що Дніпро, будь-яке місто України. За винятком прикордонних міст, таких ще як Харків, там Чернігів, вони дуже близько до кордону, і реактивна артилерія Російської Федерації може діставати до цих місць з території. Знову ж таки, Російської Федерації. От. А так, ну, від лінії фронту, да, ми трохи далі, і в цьому сенсі ми можемо сказати, що Київщина більш-менш в безпеці. І ситуації з початку з лю, ситуації на прикінець лютого і на початок березня, ми далі, ну, вже не то, що не очікуємо, ми її не допустимо вже. Зрозуміла. Просто дуже багато говорять, що вже ну не нехтуйте небезпекою, але все одно ну картина бою або війни вона трошки змінюється. Тому про це і запитала. І ми раз по раз з вами говорили про ракетний потенціал. Пам'ятаєте, місяць тому ви сказали, що певна кількість високоточних у них зберігається. Що на цей момент? Ну, на цей момент ситуація, скажу так, з ракетами погіршилася для нас з вами. Чому? Тому що Російська Федерація відкрила запаси ще Радянського Союзу і почала витягати звідти фактично всю номенклатуру ракет, яка була вироблена і поставлена на зберігання ще з радянських часів. До речі, навіть ті самі ракети, які ми колись передавали Російській Федерації разом з ядерним озброєнням. От. І вони зараз використовуються проти нас. Скільки їх там? Тут, на мою думку, немає точних даних. Чому? Тому що ну, ці запаси можуть бути не в повному обсязі, навіть обліковані на сьогоднішній день. І тому номенклатура розширюється і застосування продовжується. Ось така ситуація на сьогоднішній день з ракетами в Російській Федерації. Я так розумію, через те, що вони не високоточні, вони там, ну, умовно кажучи, вони їх випустили, Там вони навіть не летять стільки куди хочуть. високоточні. Там справа у тому, що, ну, допустимо, ракета Х-22, вона призначалася, ну, будь-яка ракета, вона в першу чергу розробляється під ядерний боєзаряд. Це була ракетна зброя, це була ракета, точніше, це був спосіб, один із основних способів доставки ядерного боєзаряду. І, допустимо, для цієї ракети там на дальності 1000 кілометрів і при заряді там в декілька кілотон ядерному відхилення на 200-300 метрів від точки прицілювання це не що. Це тільки це воронка може бути такого діаметру від ядерного вибуху. От. А коли вони застосовуються з звичайним зарядом, з осколково-фугасним, тротиловим зарядом, то тоді це дуже суттєво, розумієте, 200-300 метрів це фактично не в ту степ. І враховуючи межі або обсяг міст та територій, ми прекрасно це розуміємо. Так. І ще одна інформація, попрошу вас прокоментувати. Головне управління розвідки говорить про те, доводить про те, що Путін почав каральні заходи, вже заарештували командувача Чорноморського флоту, віце-адмірала Ігоря Осіпова. І потім за масштабні втрати особового складу, техніки, озброєння усунули з посад інших командувачів, наводять прізвище Єршова та ну, перелік такий чималенький, що Путін особисто цю операцію планування наступу на Донбасі, взагалі на Україну, на рівні там полковника чи підполковника, зараз намагається внести свою лепту. Ну, я вам скажу, да, він там до командира бригади дійшов вже, розбираючись, хто прав, хто винуватий. Це дуже добре. Для нас це дуже добре. Це ще раз підтверджує, що цією війною командують не воєнні, а Путін. І, до речі, я вам проведу повну аналогію з
березнем-квітням 1945 року, коли Гітлер почав міняти своїх фельдмаршалів і намагався тим самим вирівняти ситуацію на фронті. Чим це закінчилось, ми всі знаємо. Коли політики беруться водити полки по нескошених травах, то рахуйте, що ця війна вже заздалегідь програшна для Росії. Ну, ми прекрасно розуміємо. А ми можемо очікувати, що вони ж військові, оточення Путіна, бачать, що їх заарештовують, їх під домашній арешт, або, в принципі, арештовують. Їх усувають з посад, і вони розуміють, що щось, ну, краще об'єднатися і якийсь удар зі свого боку нанести. Таке можливо? Ні, це дуже різний рівень, дуже велика відстань між цими військовослужбовцями, як в ієрархії, так і в місцях їх служби. Ось коли це стане носити масовий характер, да, тоді це можливо, що може виникнути заколот. А коли це носить поки що такий точковий характер, то повірте, в військовій середі армія є дзеркалом держави. І якщо в державі така жорстка конкуренція, хто ближче стоїть до вуха очільника, то в армії така ж сама конкуренція. І сьогодні там більшість заступників, можливо, потирають руки і радіють, тому що зняли командувача чи заарештували там якогось генерала, тому що можна ж сісти в його крісло. Ось так. Поки ця цифра не перетне таким якийсь там критичний кордон і буде мати певний відсоток, то до тих пір ні. Розраховувати на те, що там з'явиться заколот, ну, я би не став. Ну, цей сумнозвісний Гіркін Стрілков зараз виступає великим критиком Путіна, вихваляється тим, що ой, я набуюсь погроз, або після цього мене там в каталажку якусь заберуть, але дуже відверто собі дозволяє вже на Путіна говорити і відкривати рота. А хто його покриває, чому він досі на волі і живий, кому це вигідно доносити ці меседжі? А це Гіркін, це рупор головного розвідувального управління Міністерства оборони. То тих генералів, які знаходяться в частковій опозиції до Путіна. Це, я так думаю, я так рахую, це та плеяда військових очільників, яка писала аналітичний звіт Путіну перед початком оцієї битви за Донбас, в якому пропонувала не проводити взагалі другий етап наступу, а зберегти хоча б якусь частину боєздатними сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Завжди є опозиція, завжди є внутрішнє якесь протиріччя. І от Гіркін, він озвучує саме риторику ось цих опозиційно налаштованих генералів. І він ще живий, тому що в нього є досить серйозні покровителі, які його захищають, які йому дозволяють таке казати. А ми розуміємо, що там частина, ну, нас же жартують, що він же суперник Арестовича. Коли тобі сумно, можеш почитати Гіркіна, в нас не такі вже погані справи насправді. Він статистику ж певну, ну, добру дає, ну, не те, що добру, а достовірно, адекватну дає. Ну, так, да, в нього статистика більш-менш адекватна. Ну, як кажуть, хочеш узнати щось про себе, спитай у сусіда. Да? Він тобі розкаже, як ти виглядаєш зі сторони. От те ж саме робить Гіркін. Да, для нас те, що він говорить, приємно. Статистика, я думаю, що в більшості своїй правдива. Висновки він робить правильні. Але, розумієте, от навіть ті висновки, які він там робить, да, і ми рахуємо, що вони правильні. А в Кремлі ж все навпаки. Там Путін, до речі, він консультується з генералом Герасимовим, незважаючи на те, що він там усунув, говорять, що злі язики, що він його усунув від прийняття рішень відносно цієї операції, то і він номінально займає посаду, але я бачу, що він дуже довірена особа для Путіна, і Путін консультується з ним стосовно кого знімати, кого не знімати, кого куди відправити, яку бригаду куди двинути і так далі. І, ну, в принципі, нехай так продовжують. Я думаю, що це буде для нас на користь. Ну, абсолютно вас в цьому підтримую. Дякую вам за час, який ви нам надали. Дякую, пане Олеже. Будь ласка.